На камеру працівники теплорайону номер 1 комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» говорити не захотіли, але за кадром пояснили, що наразі готують місце до заміни плити, яка слугувала перекриттям теплотраси, прокладеної під дорогою. Кажуть, влітку тут уже провалювалось. Щоб було раз провалилося, чуть-чуть просів асфальт просто. То ми підсипали щебнем, але вчора вже було, що просто зовсім асфальт запався, розумієте? І аварійна мусила приїхати виставити щити, щоб хтось не влетів в ту яму. І сьогодні ми отак аварійно фактично розкопали і ту плиту витягнули, вон бачите її куски. Ймовірно, каже майстер, стара плита зламалася. У цьому місці був встановлений лежачий поліцейський, переїжджаючи який автомобілі, опускаючись, створювали на плиту додаткове навантаження. Поруч із дорогою смітники, тож нерідко тут зупинялися сміттєвози, і широка плита під асфальтом не витримала. Тут плита була 5,50 на 2,5 метри, велика плита. Таких плит просто зараз нереально знайти, щоб зразу знайти. Треба зараз щось дивитися, чим її замінити, ту плиту. От ми замінимо, я думаю, що ми завтра то загорнемо, засипемо.